Друзі, сьогодні особлива дата – День Соборності України. Це свято культурної та духовної єдності народу. Соборність – це споконвічна мрія українців. Це повсякденна і згуртована праця кожного з нас. Сьогодні ми продовжуємо боротися за соборність. Крим – це Україна. Тимчасово окуповані території Донецької та Луганської областей – це Україна. Тільки разом ми сильні, єдині та непереможні. Нехай мудрість, воля, любов до рідного краю об'єднують і надихають нас. Зі святом, державо!